19 вулиць Коломийської громади та міське озеро отримали нові назви. Депутати Коломийської міської ради проголосували за перейменування вулиць у громаді. Раніше нові назви одноголосно підтримали і комісія, і голосування онлайн, і громадські слухання. Вулиці, які до цього моменту нагадували про Росію та Радянщину, тепер носитимуть імена відомих українців та наших захисників. Змінили 13 назв у Коломиї, по дві у Воскресінцях та Іванівцях, і по одній у Корничі та Раківчику. Відтепер у Коломиї вулиця Антона Чехова змінена на Степана Тарабалки. Вулиця Михайла Білоскурського змінена на Василя Вишиваного. Вулиця Михайла Лермонтова, змінена на Василя Нагірного. Вулиця Олександра Скрябіна змінена на Михайла Хромия. Вулиця Петра Козланюка змінена на Романа Іваничука. Вулиця Степ... Аніславського змінено на Мирона Забарила. Садівницьке товариство Мічурінець змінено на Червона Калина. Вулиця Олександра Пушкіна змінена на «Едельвейсів». Масив Пушкіна змінено на «Едельвейсів». Вулиця Переяславська змінена на Віталія Носкевича. Вулиця Професора Філатова змінена на Леся Курбаса. Вулиця Героїв Бреста змінена на військових хірургів. Вулиця Михайла Глінки змінена на Любомира Гузера. У Оскосінцях вулиця Олександра Пушкіна змінена на Віталія Кулінича. Вулиця Сидора Копака змінена на родини Побігущих. В Іванівцях вулиця Чапаєва змінена на Спартана. Вулиця Гагаріна змінена на Василя Стефаника. У Раківчику вулиця Колгоспна змінена на Павла Бабічука, У Корничі вулиця Петра Козланюка змінена на Мирослава Піцика. Також прийняли рішення присвоїти назву міському озеру. Тепер воно стане озером імені Юрія Руфа.